Доброго дня, колеги, всі присутні. Перш ніж розпочати засідання постійної комісії, хочу представити нову колегу. Відповідно до рішення обласної ради від 12 вересня 2024 року номер 27/18 внесено зміни до складу постійних комісій. Зокрема, у відповідності до змін маємо поповнення і у складі нашої комісії буде працювати Панасюк Людмила Григорівна, директор Колківського центру професійної освіти. Доброго дня. Доброго дня. Власне, бажаю нам всім плідної співпраці. Сьогодні засідання комісії відбувається у змішаному режимі. Присутні 4 із 6 депутатів, кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Отже, у роботі комісії беруть участь Поліщук Юрій Петрович, перший заступник голови обласної ради, Матвіюк Наталія Васильівна, начальник управління освіти і науки обласної державної адміністрації, Легкодух Юрій Васильович, начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Вахович Ірина Михайлівна, ректор Луцького національного технічного університету, Громик Юрій Васильович, проректор Волинського національного університету імені Лесі Українки, Борбич Наталія Віталіївна, проректор Луцького педагогічного коледжу, та Лесько Алла Миколаївна, проректор Волинського медичного інституту, а також представники виконавчого апарату Волинської обласної ради. Колеги, усім попередньо були надіслані матеріали і, зокрема, проєкт порядку денного, куди були включені 7 питань. Перше – про стипендію Волинської обласної ради для молодих вчених. Друге – про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Третє – про звернення щодо недопущення запровадження мораторію на підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій забезпечення гідної оплати праці і достатнього життєвого рівня для працівників бюджетної сфери. Про зміни до положення про обласні премії за заслуги у сфері науки і освіти. П'яте – про зміни до положення про порядок призначення та виплати щорічної стипендії Волинської обласної ради для молодих вчених. Шосте – про наглядову раду комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут Волинської обласної ради. І сьоме – різне. Чи будуть пропозиції щодо включення питань до проєкту порядку денного, зміни? Пропозицій немає, тому пропоную підтримати за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про стипендію Волинської обласної ради для молодих вчених. Інформує голова постійної комісії, зокрема, я. Отже, відповідно до положення про стипендії Волинської обласної ради для молодих вчених, затвердженим рішенням обласної ради від 10 вересня 2020 року номер 31/23, щорічно стипендії призначаються з метою підтримки молодих вчених, які успішно проводять наукові дослідження, здійснюють актуальні науково-технічні розробки і досягають визначних результатів у галузі науки. І призначаються у кількості не менше 2 стипендій на рік. На адресу профільної комісії обласної ради надійшли клопотання на відзначення, зокрема, від навчальних закладів. Луцький національний технічний університет подав кандидатуру доцента кафедри фінансів, банківської справи та страхування, кандидатуру Купири Мирослави Іванівни. Волинський національний університет імені Лесі Українки – кандидатуру доктора психологічних наук, доцента кафедри загальної та клінічної психології Коструба Наталії Сергіївни. Від Луцького педагогічного коледжу надійшло клопотання щодо кандидатури ФАСТ Ольги Леонідівни, кандидата педагогічних наук, проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці –
Луцького педагогічного коледжу Волинської обласної ради. Власне, у нас під'єднані в режимі онлайн керівники закладів. Вам слово, зокрема, щодо кандидатур на відзначення. Ірина Михайлівна. Доброго дня усім, дуже щиро дякую за надане слово. І, звичайно, хочеться підтримати запропоновану Луцьким національним технічним університетом кандидатуру. Це кандидатура Купири Мирослави Іванівни, це кандидат економічних наук, доцент. Вона відноситься до молодих вчених. Скажу, це людина, яка дуже активна і дуже цілеспрямована. В неї в молодому віці вже є більше 100 наукових праць. Вона є автором, і в тому числі колективних, 7 монографій. Вона дуже активна, і в нас сьогодні вона ще виконує обов'язки і відділі забезпечення якості освіти. Бореться з доброчесністю, тобто вона фактично веде повністю ділянку роботи, яка сьогодні дуже важлива для закладів вищої освіти. Вона на сьогодні поступає у докторантуру нашого університету. Скажу, що ця стипендія для неї буде великою гарною підтримкою і мотивацією до подальших наукових пошуків і наукових досліджень. Тому прошу підтримати цю кандидатуру і, повірте, ми не підведемо з цією кандидатурою. Дякую, Ірина Михайлівна. Юрій Васильович Громик, проректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Так, добрий день, пані і панове. Волинський національний університет дуже просить підтримати кандидатуру Коструби Наталії Сергіївни. Вона теж молодий учений, це наймолодший в університеті доктор наук, доктор психологічних наук. Зараз вона працює на посаді професора кафедри загальної та клінічної психології, виконує обов'язки заступника декана з наукової роботи. Дуже важливо те, що пані Наталя – регіональний координатор на Волині всеукраїнської програми ментального здоров'я. В університеті вона очолює навчально-науковий центр ментального благополуччя. Цей центр, зокрема, займається психологічним здоров'ям тих людей, які пережили травматичний досвід, зокрема, учасників бойових дій. Вона авторка 6 одноособових монографій, ще 2 монографії колективні. В її доробку більше 150 наукових публікацій. Важливо те, що вона лауреат державної іменної стипендії молодим вченим для вшанування подвигу Героїв України. 24-го року вона отримала цю відзнаку. 22-го року вона лауреат стипендії Кабінету міністрів для молодих вчених. Ну і крім того, зараз вона виконує державний проєкт, держбюджетну тему для молодих учених. І в минулі роки вона теж залучалася до виконання важливих держбюджетних тем, теж які стосуються проблематики ментального здоров'я. Це молодий, перспективний, цікавий, успішний науково-педагогічний працівник, і ми дуже сподіваємося, що обласній раді не буде соромно за таке рішення, за цю підтримку. Дякую. Дякую, Юрію Васильовичу. У нас присутня Наталія Віталіївна Борбович, проректор з Луцького педагогічного коледжу. Так, прошу підтримати комісію кандидата педагогічних наук, доцента, проректора з науково-педагогічної роботи і міжнародної співпраці, претендента на дану стипендію Фастову Ольгу Леонідівну. Оскільки в 26 років вона стала вже кандидатом наук, зараз вона є докторантом Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, найближчим часом захистить дисертацію, виконує обов'язки в нас в закладі, є відповідальний секретар вченої ради, а також є відповідальним редактором фахових 2 журналів «Академічні студії педагогічні науки» та «Академічні студії філологічні науки». За період її роботи запровадились наукові гуртки в нас в закладі, такі як «Гаудамус»,
академія. Також за останні 3 роки в неї було написано 4 статті у Скопусі і 6 фахових статей. А за період її всієї наукової діяльності це понад 80 наукових доробків. Якщо комісія підтримає, я думаю, що теж ми не підведемо, і це для нас як для молодого закладу буде дуже значимо, оскільки ми покажемо приклад іншим молодим перспективним науковцям, що є можливість отримувати стипендію за наукові здобутки від обласної ради. Дякую, Наталія Віталіївна. Колеги, до нас доєднався онлайн Андрій Михайлович Бокоч. Так, я є. Доброго дня. Добре. Отже, Наталія Васильівна, чи не заперечуєте щодо того, адже маємо 3 кандидатури на відзначення, і положення, власне, говорить, що не менше 2 щороку відзначають кандидатури молодих вчених. І що стосується кандидатур. Управління освіти та науки не заперечує щодо цього. Звичайно, в положенні чітко прописано, що це має бути не менше 2 кандидатур, тому буде закладено на наступний бюджетний рік кількість коштів збільшено, і щодо кандидатур теж не має заперечення, а підтримуємо, оскільки це науковців потрібно підтримувати, це з молоді серед населення Волинської області. Дякую, Наталія Васильівна. Отже, колеги, чи є запитання до керівників університетів щодо кандидатур, про які велась мова? Немає. Тоді є пропозиція голосувати за кожну кандидатуру персонально. Отже, переходимо до голосування. За кандидатуру Коструби Наталії Сергіївни, доктора психологічних наук, доцента кафедри загальної та клінічної психології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Прошу підтримати. Хто за? Андрій Михайлович за. Дякую. За кандидатуру Купири Мирослави Іванівни, кандидата економічних наук, доцента кафедри фінансів, банківської справи та страхування Луцького національного технічного університету. Хто за? Ні. Андрій Михайлович? Одноголосно, дякую. Кандидатура ФАСТ Ольги Леонідівни, кандидата педагогічних наук, проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці комунального закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради. Голосуємо. За. Всі одноголосно. Дякую. Отже, пропоную підтримати проєкт висновків комісії, зокрема, рекомендувати призначити у 2024 році стипендії Волинської обласної ради для молодих вчених Кострубі Наталії Сергіївні, Купирі Мирославі Іванівні, ФАСТ Ользі Леонідівни, внести та схвалити проєкт рішення обласної ради про стипендію Волинської обласної ради для молодих вчених, та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення обласної ради про стипендію Волинської обласної ради для молодих вчених та управлінню освіти і науки обласної державної адміністрації врахувати ці висновки комісії при плануванні видатків на 2025 рік. Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Отже, переходимо до розгляду 2-го питання. Дякую за роботу щодо 1-го питання, шановні керівники. Дякуємо, все добре. Дякую за підтримку. Пане Юрію, дякую. Залиштеся, бо є ще одне ваше. Так, будь ласка. Так?
Отже, про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Інформує Громок Юрій Васильович, проректор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Прошу. Так, пані і панове, дуже просимо дослухатися до прохання університету і подати на цю відзнаку доктора педагогічних наук, професора, завідувача кафедри фізичного виховання та рекреації нашого університету Бєлікову Наталію Олександрівну. Вона відмінник освіти, вона має нагрудний знак Міністерства освіти і науки за наукові досягнення. Це дуже хороший науковець, адміністратор. Велика кількість наукових публікацій, зокрема в закордонних виданнях, зокрема і в тих, які індексуються в наукометричних базах. Один із провідних науково-педагогічних працівників, і ми просимо підтримати наше клопотання щодо нагородження її цією грамотою. Дякую. Дякую. Чи будуть запитання? Тому пропоную підтримати за основу в цілому проєкт висновків комісії, зокрема, звернення підтримати, внести та схвалити проєкт рішення обласної ради про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення обласної ради про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України Бєлікову Наталію Олександрівну. Голосуємо. Хто за? Так, одноголосно. Дякую. Дякую. Так. Переходимо до розгляду третього питання. Про звернення щодо недопущення запровадження мораторію на підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій забезпечення рівної оплати праці і достатнього життєвого рівня для працівників бюджетної сфери. Інформує голова постійної комісії. Шановні колеги, до нас, як депутатів Волинської обласної ради, під час зустрічей з виборцями неодноразово звертаються волиняни щодо підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій, зокрема в частині забезпечення гідної оплати праці та достатнього життєвого рівня громадян. Окрім цього, відповідні рішення надійшли в виконавчий апарат Волинської обласної ради і від юридичних осіб, а саме від Волинської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України та Луцького геріатричного пансіонату. Копії цих листів із клопотаннями були нам надіслані для ознайомлення. У червні урядом України схвалено бюджетну декларацію України на 2025-2027 роки, якою передбачено, що розмір мінімальної заробітної плати становитиме 8 тисяч гривень, а оплата праці працівників бюджетної сфери здійснюватиметься на основі посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, що залишається на рівні грудня 2024 року. Таким чином ми розуміємо, що Кабміном на наступні три роки не декларується підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій. Окрім замороження рівня мінімальної заробітної плати та розміру першого тарифного розряду, додалося ще підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5%. Також, якщо говорити про представників закладів освіти і науки, без сумніву, найбільшої бюджетної сфери, то дія постанови Кабінету міністрів України від 10 липня 2019 року номер 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів установ освіти і науки щорічно відтерміновується. Справа в тому, що статтею 61 Закону України про освіту передбачено наступне. Посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Посадовий оклад педагогічного працівника кожної наступної кваліфікаційної категорії підвищується не менше, ніж на 10%.
Найменший посадовий оклад науково-педагогічного працівника встановлюється на 25% вище від посадового окладу педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії. Кожен наступний посадовий оклад науково-педагогічного працівника підвищується не менше, ніж на 10% від попереднього. Схему посадових окладів ставок заробітної плати педагогічних і науково-педагогічних працівників державних і комунальних закладів освіти затверджується Кабінетом міністрів України з урахуванням норм цього закону. А постановою Кабінету міністрів України від 10 липня 2019 року номер 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних працівників затверджено схему посадових окладів ставок заробітної плати педагогічних та науково-педагогічних працівників. І здавалося, розміри цих посадових окладів і надбавок до плат мали би забезпечити гідну заробітну плату представників галузі. Проте по факту це не працює. Бо у 2024 році згадана вища постанова Кабінету міністрів України у чергове не запрацювала, її дію зупинено до 31 грудня 2024 року. Таким чином, у поточному календарному періоді в оплаті праці педагогічних та науково-педагогічних працівників, по суті, усе залишилося без змін. І на сьогодні посадові оклади педагогічних та науково-педагогічних працівників визначаються на рівні єдиної тарифної сітки, яка передбачає для першого тарифного розряду упродовж 2024 року розмір 3195 гривень. Відповідно до закону про державний бюджет України на 2024 рік, мінімальна заробітна плата з 1 квітня 2024 року зросла з 7100 до 8000 гривень. При тому розмір першого тарифного розряду не змінився. Така ситуація загалом спричинює відсутність мотивації та зацікавленості у результатах своєї роботи. Беручи до уваги зазначене вище, пропоную ініціювати від постійної комісії внесення на розгляд депутатського корпусу проєкту рішення про прийняття відповідного звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Попередня ініціативна група з числа членів постійної комісії та працівників апарату Ради напрацювали, зокрема, основні тези до проєкту звернення. Вони нам попередньо були надіслані для опрацювання. Чи є потреба їх зачитувати? Можливо, доповнення, пропозиції, зміни? Якщо пропозицій змін немає, пропоную підтримати проєкт тексту звернення. Голосуємо, колеги. Хто за пропозицію? Одноголосно. Дякую. Отже, переходимо до прийняття рішення постійної комісії. Зокрема, пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому. Власне, звернення підтримати, внести та схвалити проєкт рішення обласної ради про звернення депутатів Волинської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо недопущення запровадження мораторію на підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій забезпечення гідної плати праці і достатнього життєвого рівня для працівників бюджетної сфери і рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт. Хто за? Юрій Михайлович, всі одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про зміни до положення про обласні премії за заслуги у сфері науки і освіти. Інформує Бухач Андрій Михайлович. Доброго дня, шановні друзі. В принципі, всіх у вас матеріали є. Є пропозиція збільшити кількість там з 2 до 5 цих премій. Ось таке. Тобто, якщо є якісь питання, готові відповісти. Не менше 2, не менше 5. Порівняльна таблиця. Я просто в дорозі не дуже маю можливість зараз зачитати матеріали. Вони все спеціально
прекрасному шахтарському місті на Волинці. Зокрема, в частині цього питання є порівняльна таблиця, яка, власне, відображає зміни до положення. Це не той проєкт, що Андрій Михайлович... Так, да, не спочатку положення, спочатку, потім спочатку... Спочатку... Так, так, так. Спочатку про премію обласної ради в галузі освіти і науки, там, де було не менше 7, не менше 15. З них 5 у сфері освіти і 10, 5 у сфері науки і 10 у сфері освіти. Так. Я вже тоді мав на увазі, а було не менше 7, 2 і 5, так. Було 2 і 5. Тобто нас пропонується 5 і 10. Так. Так. Колеги, ну, заперечень не буде, пропозицій? Це вже давно. Про це мова йшла давно, тим паче, що в нас заклади освіти і обласної форми власності, і громад, взагалі мережа доволі велика, тим паче, що ми не раз говорили про те, що і приватні заклади можуть приєднуватися всіх форм власності, тобто які є, тому це питання назріло давно. Так. Тому його треба підтримувати. Так. І окрім закладів загальної середньої освіти, які, ну, загалом в основі подають свої пропозиції, є ще заклади дошкільної, позашкільної, фахової, передвищої і професійно-технічної освіти. Тому хоча б по одній премії щороку для тих категорій представників, ну, все-таки це треба враховувати, тому слушна досить пропозиція Андрія Михайловича. Також пропоную підтримати членів комісії. Пропоную підтримати. Дякую. Отже, голосуємо за проєкт висновків за основу і в цілому. Власне, схвалити проєкт і рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, власне, тепер наступне питання про зміни до положення про порядок призначення та виплати щорічної стипендії Волинської обласної ради для молодих вчених. Інформує Бокоч Андрій Михайлович. Так само, колеги, всі, у вас є матеріали на руках, в принципі, пропоную підтримати. Було 295. Так. Не менше двох, не менше п'яти. Так. Це якраз буде співзвучно навіть з другим питанням, яке ви розглядали. Так. Тому що, в принципі, ну, окрім університетів наших, у нас вистачає ще інших закладів і так далі, і конкуренція буде для всіх закладів. Є ж і державні, і комунальні заклади вищої освіти, і приватні заклади вищої освіти на Волині. Так що тако справедливе рішення. І пропозиції. Крім конкуренції і мотивації. Так. Власне, колеги, чи будуть пропозиції? Що пропозицій немає, пропоную схвалити за основу в цілому проєкт висновків. Зокрема, схвалити проєкт та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду шостого питання про наглядову раду комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут Волинської обласної ради. Інформує Легкодух Юрій Васильович, начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, а також онлайн присутня Ласько Алла Миколаївна, проректор Волинського медичного інституту. Щодо цього питання. Прошу, Юрій Васильович. Доброго дня, шановні колеги. Мені так приємно бути на освітній комісії. Я в перший раз, це так незвично. Але медицина з освітою – це завжди тісна співпраця. Тому хотів би вам доповісти, відповідно до законів України про вищу освіту, про фахову передвищу освіту, з метою забезпечення ефективної взаємодії комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут Волинської обласної ради з органами державного управління, місцевого самоврядування, освітянською, медичною та науковою громадськістю, суб'єктами господарської діяльності в інтересах розвитку медичної освіти на Волині є потреба у створенні наглядової ради комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут Волинської обласної ради. Ми розробили положення про наглядову раду. Ми досить тісно, скрупульозно опрацювали склад
наглядової ради комунального закладу вищої освіти і до складу наглядової ради просимо включити Чопяк Валентина Володимирівна, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, експерт Міністерства охорони здоров'я з питань клінічної імунології, керівник регіонального центру клінічної імунології, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Констанкевич Ірина Мирославівна, український політичний і громадський діяч, доктор філологічних наук, професор, народний депутат 8 та 9 скликань, заступник члена постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї Ради Європи, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Дудар Олександр Валерійович, директор комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради, заслужений лікар України. Духневич Лариса Петрівна, генеральний директор комунального підприємства медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади, заслужений лікар України, кандидат медичних наук. Шмаль Володимир Зинович, директор комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради. Легкодух Юрій Васильович, начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Матвіюк Наталя Васильівна, начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. Зінкевич Тимофій Семенович, архієпископ Михаїл, релігійний діяч, доктор філософії галузі богослов'я, кандидат історичних наук, архієрей Православної церкви України, митрополит Луцький і Волинський. Серба Любов Дмитрівна, директор комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради, депутат Волинської обласної ради. Всі ви бачите, що до складу наглядової ради входять дійсно люди-професіонали, які опікуються розвитком медичної освіти. Тому прошу підтримати і склад, і положення, і щоб ми створили наглядову раду. Дякую. Дякую, Юрію Васильовичу. Алла Миколаївна. Добрий день. Добрий день, пані та панове. Ми, як заклад, в очікуванні вашого рішення, оскільки вважаємо, що весь склад наглядової ради, він дуже авторитетний і в науковому плані, і в плані практичному, медичному. І сподіваємося, що ваше рішення і створення наглядової ради дозволить нам ще більш ефективно розробляти нашу стратегію розвитку і, власне, рухатися як заклад, який активно розвивається у напрямку найкращих європейських стандартів медичної освіти. Дякую, Алла Миколаївна. Колеги, чи будуть запитання щодо цього питання? Я думаю, все вичерпно. Тому пропоную схвалити за основу в цілому проєкт висновків, власне, схвалити проєкт, рекомендувати депутатам підтримати проєкт. Хто за? Одноголосно. Дякую. Основні питання порядку денного розглянуті. Сьоме питання різне. Чи будуть пропозиції, оголошення? Теми до обговорення немає. Отже, усі питання про порядку денного розглянуті. Дякую всім за роботу.